Congratulations. You are the savior. Побання скозі час. We've come back from the year 2162. You're gonna help us save the world. Ще ніколи ні було такого несмісного. Додаємо обичайна відеоігриця. Who are you? I'm Future Man. Легко сприймені весь світ. Мощі з приходності. От понеділка до четверка об 20-й на програму CineStar TVN.